завантаження Чернівецької громади. У 2023 році в місті відремонтували з десяток вулиць, які були у критичному стані. Це Рівненська, Щербанюка, Кармелюка, Богуна, Каденюка, Жуковського та інші. На початку 2024 року для водіїв відкрили рух Кафедральною на ділянці від Головної до Героїв Майдану. Ремонтувати частину Кафедральної біля оновленого скверу Дня вишиванки в центрі міста розпочали у серпні минулого року. Завершити планували у жовтні 2023-го. Але на цій ділянці під час ремонтних робіт виявили повністю зношені мережі, які на початку оновлювати не планували. У 2023 році оновили і 7 історичних фасадів. Мова йде про будинки на Шкільній, Дарвіна, Шевченка, Якова Фанпетровича, Штейнберга, Поповича і Головній. Ці будівлі – комунальна власність, тож ремонтували їх за кошти з міського бюджету. До розпорядника коштів, це у нас департамент інфраструктури, надходять запити від виконавчих органів. Відповідно до запитів оцінюють і стан, і статус об'єкта, готової документації на цей об'єкт, і також за туристичними маршрутами. Наприклад, є виготовлена вже облікова документація на капітальний ремонт житлового будинку «Руська-8», так само на проведення ремонту реставраційного двох пам'яток Кобилянської 37-39 і Кобилянської 43. Перезавантаження потребують і комунальні підприємства міста. Ті, які забезпечують містян водою, світлом та теплом. Оновити усе обладнання котелень неможливо, тож поступово модернізація відбувається. У 2023 році на котельнях міста почали замінювати котли. Обладнання не мінялося тут десятки років. Тож у Чернівці теплокомуненерго кажуть, далі тягнути нема куди. Опалювальний сезон майже на екваторі, вже друга половина опалювального сезону, але ми не зупиняємось, ми працюємо і в опалювальний період. Ми знаходимося зараз на локації, де проходить заміна котла потужності 1 мегаватт. Ми додатково вже замінили 5 котлів на 3 локаціях. Це об'єкти соціальної сфери, це школи, садочки. Надалі плануємо замінювати котли, тому що завдяки підтримці міської ради в минулому році ми придбали 17 газових котлів, і це дасть можливість нам забезпечити якісною послугою об'єкти і заощадити природний газ. Зазначені котли вже ремонту не підлягають, вони морально застаріли, фізично застаріли, запчастини відсутні до нього, тому дешевше і раціональніше було заміна повністю замінити ці газові котли на сучасні нові. Жодних незручностей немає, тому що на котельні завжди передбачено робочий котел і резервний котел. Тобто зараз один котел знаходиться в роботі, другий котел ми демонтували і будемо монтувати новий котел. Тому жодних проблем мешканці не відчують. Решта котлів вже знаходиться на складі. Після завершення у нас є певний графік, ми будемо і надалі виконувати заміну тих котлів, які залишилися. Поступово оновлюються кабінети і в дитячій міській поліклініці. У 2024 році тут відкрили відремонтовані клініко-діагностичну лабораторію та кабінет охорони зору. Давайте подивимося, що з цього вийшло. На стінах планети та космос. Лікувати зір маленьким пацієнтам дитячої поліклініки тепер не страшно, а навпаки – цікаво та захоплююче. –
чому тут зірочки? Тому що тут має бути темний кабінет, вони мають дивитися, їм нічого не заважати, виключається світло, вони дивляться там свою апаратуру, яка тут є. І потрібно, щоб був темний кабінет. Ну, щоб просто пофарбувати в якийсь темний колір, ну, було придумано таке рішення от з таким небом темним. Ну, це цікавіше, правда? Ті кабінети теж вони дизайнерські, як бачите, і мебелі, і це все, вони всі пропрацювали з дизайнером, все, і, думаю, кабінет за кабінетом вони ось так будуть робити. Вже вся частина, майже всі. Цей просто такий видався прикольний. Я думаю, що кабінети будуть всі в такому однаковому стилі, з якимись своїми родзинками, звісно, тому що то є офтальмолог, є лори лікарі, є і інші спеціальності, які хотілося б, щоб це було направлено саме на дитину, щоб дитина відчувала тут не як в старій радянській лікарні, а відчувала, що тут дбають про саме пацієнта, саме дитину. У нас працював дизайнер Галина. Вона нам взагалі розмалювала такі шаблони всіх, і коридорів, і кабінетів. Ну, це ми, як кажу, будемо, виходячи з наших можливостей матеріальних, фінансових, ми однозначно будемо це втілювати в життя. Ця ледівська підсвітка, яка йде всієї, повністю підсвітка всієї таблиці, діткам досить зручно і нам теж зручно, тому що освічується, починаючи від одного краю до другого краю. Не тільки про комфорт, але й про якість. А наступні кабінети у нас, ми закінчуємо педіатрію. Всі двері, у нас будуть шаблонні двері, вони, ви бачили, з цими голубими полосочками, почали цей варіант. Потім ми беремося за третій поверх, це відділення реабілітації. Воно у нас, в принципі, пакет саме рентабельний. От, ми і так там вже робили декілька, теж оновлень були в 22-му році. От, ну ми будемо на 24-й от планувати реабілітацію. Є дизайнерське таке рішення, воно вже готове, цікаве, але реалізується вже, коли будуть готові кабінети. Це наші коридори, це ті старі радянські картинки, які на стінах. Їх треба прибрати всі ці рекламні акції, які там знаходяться, тому що дитяча поліклініка – це не є торговий центр, і це, ну, ми проти цього. І тоді ми вже будемо на тих стінах, які в коридорі, будемо малювати, будемо фантазувати, запросимо, можливо, діток, щоб навіть вони як виразили свою якусь таку дитячу мрію помалювати по стінах в дитячій поліклініці. Менше стресу стало і для дітей, які здають кров у поліклініці. Тут під час процедури їх відволікають переглядом мультфільмів. Для медиків створили зручні умови роботи. Оновлене діагностичне обладнання дає точніші результати та мінімізує ризик відхилень. Ось у нас аналіз крові хлопчик Роман, 2020 року народження. Він до нас звернувся по направленню педіатра. Ми наводимо мікроскоп, у нас є лічильник, і ми рахуємо лейкоцитарну формулу. Так, наводимо перше поле зору і зразу бачимо зенофіл. Жалко, що ви його не бачите. Всі оновлення у дитячій поліклініці на проспекті Незалежності зробили за власні кошти, які установа заробила у співпраці з НСЗУ. Відновлювати чернівецькі медзаклади також допомагають міжнародні партнери. Якщо говорити про дитячу лікарню, то нещодавно у нас відкрилося відділення невідкладних станів, яке теж всі бачили, воно вже запрацювало, і це транскордонне співробітництво. З Румунією наполовину з ними ми реалізували в минулому році цей проект, і це дуже класно. Планується в цьому році, вони подаються на грант по термомодернізації цього приміщення, щоб зробити гарні ще й фасади, такі як в нас є центральна лікарня, щоб воно ще було привабливе ззовні. І взагалі ми підтримуємо всі абсолютно, ну, бажання поприймати участь. У нас є ще третя поліклініка, де НЕФКО зараз теж завершується. Ми очікуємо відкриття, там вже все готове, всі працюють, але вже такого офіційного відкриття очікуємо найближчим часом. Центр психічного здоров'я в першій поліклініці теж, який запрацював, це теж міжнародний проєкт Україно-швейцарське співробітництво. Теж ми на майбутнє плануємо їх розширювати ще і в інших закладах. Наші міжнародні партнери, вони теж хочуть бачити, що гроші, які вкладаються в Україну, вони вкладаються саме в те, що потрібно. І на цьому році ми продовжили меморандум, підписали з міською радою, і в цьому році теж плануємо вже більше, ми плануємо ще два центри, ну, ми плануємо три, але я думаю, що два точно ми реалізуємо. До
рік чернівці отримали декілька потужних грантів та завершили проєкти, які стартували раніше. Робота по грантах, вона довга, вона кропітка, вона потребує гарних відносин з потенційними донорами. Якщо говорити про 2023 рік, ми отримали десь орієнтовно близько 16 мільйонів євро грантових коштів від наших міжнародних партнерів. Проєктів не так багато, і вони різні по масштабу. Левова частка, район 15 мільйонів євро – це грант продовження нашого проєкту з Чернівецьким водоканалом і тим кредитом на модернізацію водопостачання, мережі водопостачання, водовідведення. Решта проєктів є дрібні, є трохи більші. Основний цей напрямок – це ВПО і це сталість громад. Минулого року вже побудували, запустили і заселили наше модульне містечко. Це, знову ж таки, був грант від Європейського Союзу. Сума складала десь близько 3 мільйонів, потім трохи була збільшена, тому що встановлювалися сонячні панелі. Це вже повністю реалізований проект, де мешкає на сьогоднішній момент близько 220 мешканців переміщених осіб. Тут у нас є великий грант 10,5 мільйонів євро. Це на будівництво вже низькоповерхового багатоквартирного житла. Зараз цей проект на стадії проведення тендерів на визначення безпосереднього виконавця, грубо кажучи, будівельної компанії. Відкрию секрет, ми десь на порозі ще одного гранту, десь приблизно, можливо, в таких же масштабах, і це теж грант буде спрямований на будівництво житла для переміщених осіб. Є ще невеличкі проекти на вулиці Шкільна, там іде переобладнання наших комунальних приміщень. Під, знову ж таки, під проживання ВПО близько 50 людей там зможуть мешкати. Є невеличкий грант, наприклад, але він для нас дуже важливий. Це підтримка нашого бізнесу, це менторська підтримка, це консультації, юридичні консультації через наш департамент, через центр підтримки підприємництва. У нас є ряд, знову ж таки, не таких великих проєктів, які пов'язані з забезпеченням, і там є грантова складова, технікою наших комунальних підприємств. А у нас продовжують реалізовуватись за рахунок в тому числі грантових грошей заходи по енергоефективності бюджетних установ. Цей 18-й ліцей, цей поліклініка на головній. Тобто цей процес, він постійно розвивається, народжуються нові ідеї. Якщо говорити про порівняння, в 2020-2021 році це була сума десь приблизно в районі 2-2,5 мільйонів євро. В 2022 році нам вдалося залучити понад 31 мільйон, і в 23-му десь близько 16 мільйонів євро. В принципі, це пов'язано з загальною, ми розуміємо, що це пов'язано із загальною політикою міждержавних стосунків. Євросоюз активно зараз допомагає Україні. Ці гроші безпосередньо донорами будуть вже перераховуватись, грубо кажучи, так, щоб спростити інформацію, переможцям тендерів на виконання робіт, чи там в нашому випадку, наприклад, з Темаським підписана генеральна угода безпосередньо, без заходу на рахунки і взагалі без надходження цих грошей безпосередньо в Україну, вони напряму з рахунків донорів будуть перераховуватись вже за реквізитами на закупівлю необхідних матеріалів, на оплату робіт компаніями. Паралельно завжди працюють консультанти, які, як правило, діють на підставі європейських правил, норм і закупівель, і ведення взагалі аналізу, тобто все достатньо серйозно контролюється, але знову ж таки кошти безпосередньо від донорів перераховуються вже кінцевим виконавцям. Замість гаджетів – заняття спортом. У Чернівцях після оновлення відкрили зал «Олімпія». Це єдиний в місті комунальний спортивний заклад для дітей. Капітальний ремонт тут робили понад 20 років тому. Змінилось кардинально все, тому що зал той вже був такий старенький, а після того, як тут був склад, коли війна почалась, тоді взагалі неможливо було вже працювати дітям. Дивіться, покриття просто ідеальне, діти отримують задоволення, ми отримуємо від своєї роботи задоволення. Так що дякую
міській раді і нашим депутатам, які виділили кошти і допомогли в спорті. Зразу звернули увагу на освітлення, тому що так стало дуже, скажімо так, як в день. Тобто такі ідеальні умови зробили, все видно, тому що було трошки темно ще до цього, коли був старий зал, а зараз супер все. Мене звати Дмитро, займаюся з 5 років. Дуже подобається цей вид спорту. Я намагаюся як можна сильніше працювати з кожним днем, щоб стати талановитим футболістом. Зараз умови прям на рівні якогось екстра класу, не знаю. Дуже класно тренуватися в таких умовах, дуже хороших освітлення, зал, підлога. І я дуже вдячний директору школи, що зробили цей зал новим. Я коли тільки прийшов, я, в мене прям в очах тут вау. Дуже класно зробили покриття, освітлення краще зробили. Ну, мені дуже сильно це сподобалось. Я займаюся вже футболом 6 років. Почав з першого класу. Ну, мені дуже сильно сподобався цей вид спорту. Я спочатку був і грав в полі, там на подачі, коли лише починав. Потім тренер почав класти мене на ворота і так вже сподобалось, і так я став як квартирем. Ну, я не бачу більше ніякої професії, виду спорту, крім футболу. От я націлена тільки на футбол. Улюблена команда «Динамо» Київ? «Динамо», там, «Реал» Мадрид. Багато. Буковина? Буковина – це в серці, це життя.